Наразі відомо, що у Смілі планують створювати такий об'єкт, як індустріальний парк. От на якому наразі етапі прогрес в цьому плані і що нового ви дізналися, от, зокрема відвідавши Білу Церкву, де відбувалось таке змістовне зібрання от, і пропаганда цього саме індустріальних парків, будівництва їх в Україні? Дуже актуальне питання. Ну, по-перше, скажу, що у нас вже в генеральному плані, якщо подивитися, от в цьому місці ця територія 49 гектарів. Це напрямок на Кам'янку. Це вулиця Громова, це напрямок на Кам'янку. От зараз це землі СГ призначення, але потенційно ми вже в генеральному плані передбачаємо цю територію під індустріальний парк. Для чого? В принципі, наша поїздка в Білу Церкву на круглий стіл, який стосувався саме розвитку індустріальних парків, підтвердив нашу, скажімо, наші думки і наше бажання створити такі парки в місті Сміла. Чому? Ну, по-перше, історія розвитку наших сусідів, країн Європи, Америки підказує, говорить про те, що сучасні інвестори, сучасні виробники віддають перевагу саме таким зеленим зонам, грінфілдам, так вони називаються. Це от вільна територія, практично чиста, рівна територія, до якої наша задача підвести комунікації, електроенергію, газ, воду. Ну, тут теж багато чого залежить від місцевого керівництва, як воно йде на зустріч. Однозначно. Але ж все-таки це чиста територія. Сучасні технології дають можливість буквально там за півроку на чистій земельній ділянці, якщо там є комунікації, звести величезні площі виробничі. І це значно проще, і, грубо кажучи, інвестор з моменту входу на територію, ну там через півроку, до року майже, він вже може починати якесь виробництво. От. Тому перевага видається таким індустріальним паркам, і досвід інших країн показує, що саме підйом економіки і рост ВВП в країнах Європи спричинили якраз будівництво цих індустріальних парків. Хоча на території України теж є, вже на даний момент, там порядка 47 індустріальних парків, але фактично діючих десь тільки 7. Ну, ви побачили саме діючий індустріальний парк. Так, ми саме побачили діючий індустріальний парк. Ми зрозуміли те, що якщо ми цього не будемо робити, ми залишимося десь уже на обочині такого розвитку, тому що зараз і держава, і уряд приділяють велику увагу і стимулюють саме розвиток індустріальних парків, тому що вбачають в цьому, скажімо, таке перезавантаження нашої економіки. Це один із шансів залучити іноземних інвесторів на нашу територію, це створення робочих місць і плата за землю. Якраз ми були на такому діючому індустріальному парку, власники яких якраз провели цей круглий стіл з залученням і депутатського корпусу, і представників бізнесу, міністерств і так далі. Що ми почули в підтвердження наших ідей? По-перше, держава розробляє програму, зараз внесені зміни до закону про індустріальні парки. Закон діє з 2013 року, але він, ну скажімо так, був ще не мав тої кондиції, якої він набуває на сьогоднішній момент. Тому що дійсно зараз дали цьому закону нове життя. І в першому читанні прийняті ще там два закони, які теж будуть стимулювати розвиток індустріальних парків. В комплексі це законодавство, яке зараз змінюється. По-перше, держава виділяє 6 мільярдів гривень на найближчі 3 роки, по 2 мільярди гривень кожен рік, для того, щоб допомагати якраз місцевим владам на відшкодовувати ці затрати, тому що це не маленькі затрати. От до чистої ділянки підвести мережі водопостачання, водовідведення, електроенергії, газопостачання – це ну, дуже немалі затрати. Тому якраз держава передбачає от таке фінансування, щоб допомогти в створенні індустріальних парків і профінансувати саме мережі. Далі ще пару пакетів законів, які планується прийняти, будуть стимулювати саме розвиток парків. Яким чином? Зменшення податкового навантаження. Ну, зокрема, обладнання, яке буде завозитися на територію індустріального парку, буде планується звільняти від ПДВ і ввізного мита. Тобто, далі. Зменшення податку або взагалі звільнення, ну так в проєкті передбачається, звільнення від податку на прибуток, якщо ці прибутки будуть направлені на саме розвиток цього індустріального парку. От. Далі органам місцевого самоврядування, там теж будуть дані певні, я думаю, повноваження, для того, щоб, можливо, на якийсь період давати пільги по оплаті за землю цим виробникам.
по платі за нерухоме майно. Ми вважаємо, міський голова ставить таку задачу все-таки нам включитися в цю роботу, тому що вже, знаєте, багато міст було представників на цьому форумі, і ми бачили, що всі, знаєте, як на низькому старті. От хто стартане швидше, хто швидше... Теж вже певна конкуренція, да, між містами, вже, хто перший. Однозначно. Грошей, ну, нібито 2 мільярди на рік, нібито й не малі гроші, але й не такі великі. Тому хто перший встигне не використати це, той буде виграш. Значить, ми на сьогоднішній момент, ну, вже в нас декларативні рішення сесії прийняті про створення індустріального парку. Виділена територія, яка передбачається під це, в генеральному плані вона передбачена. Генеральний план, я надіюсь, що ця історична подія по затвердженню генерального плану відбудеться в цьому році, десь плануємо в жовтні, максимум в листопаді місяці, тому що у нас генеральний план ще з 92-го року випуску, скажімо так. Все місто його чекає, тому є велика надія, що ми зробимо цю історичну подію в цьому році. Затвердимо генеральний план. Ну от, далі то, що ми перед собою ставимо якісь задачі. Перш за все, нам наш парк, територію засвітити треба в Міністерстві економіки. От, на площадці, на якій вже всі інвестори, європейські, американські, вони вже будуть бачити, що у нас вже є потенційно такий об'єкт. Зараз запрос, так як нам повідомили експерти, ну, порядка 100 тисяч квадратних метрів виробничих площ потребують іноземні інвестори. І їм особливо нема чого запропонувати, тому що дійсно парки є, індустріальні, потенційні, я ж казав, десь їх порядка 47 чи 49 в Україні, але реально працюють тільки 7. Тому що в кожному парку є, виникають якісь ситуації, там, ну, проблемні, там то з комунікаціями, то інші якісь моменти. Тут, тобто, в нас шанс є. Тим більше, що ми зараз попадаємо ще, от інвестори іноземні ділять Україну на три зони: зелена, жовта і червона. Червона зона – це пояс, який наближений до зони проведення операції об'єднаних сил. Ми знаходимося десь на межі зеленої і жовтої зони, ще попадаємо, тому що ми на, ну, вже 100 разів ми про це говоримо, перехрестя, і залізничних шляхів у нас дуже непогане таке географічне становище, і транспортні розв'язки, такі інше. Тобто у нас є шанси попасти на цю територію. Зараз у світі є маса проблем, пов'язаних з логістикою, з контейнерами, парками і так далі. От навіть Європа масу виробництв вже трошки виводить з Китаю поближче до кордонів Європи. Саме із-за логістики. Тому що логістика дає вже приріст саме по собівартості товарів велику. Тому от є тенденції такі світові, в які ми можемо зараз якраз от попасти. Тому наша задача, як найшвидшими темпами, оформити цю земельну ділянку. Це раз. По-друге, нам треба зробити роботи по геології, геодезії, для того, щоб інвестор розумів, які ґрунти, що там можна будувати і потенціал. Далі, запити ми зараз вже розіслали по всім службам енергетики, газопостачання, там, водовідведення, водопостачання, для того, щоб вияснити максимальні потужності, які можна підвести, можливо, до цієї земельної ділянки. От. І далі ми зараз теж управління економічного розвитку Сергій Анатолійович Зайцев там теж активно займається цим питанням на стадії підписання договору на створення концепції. Тому що будь-який індустріальний парк повинен мати свою концепцію, що ми там хочемо бачити. От. Ну, по-перше, у нас недалеко житлові масиви і, скажімо, кооператив «Довжик», в якому ми роздаємо, ви знаєте, земельні ділянки. Майбутня забудова. Вже, да, майбутня забудова. Там, понятно, будинків нема, але вона в генплані як житлова забудова. Тому є певні охоронні зони невеликі, вони там порядка 300 до 500 метрів максимум. Це може бути логістичний центр, це може бути якась переробна промисловість, це може бути якась легка промисловість, і швейні виробництва, там, складальні виробництва. Ну, не знаю, що завгодно, в принципі, що не потребує великих захисних зон. Тому що населення в нас відносно поруч. Тобто кітливе виробництво ми не плануємо сюди затягувати, тому що захисна зона в нас зовсім невелика. От. Тому якраз це розробка концепції. Це останній етап в просуванні цього індустріального парку. Після чого ми зможемо вже цю концепцію затвердити в Мінекономіки, і наш майданчик вже з'явиться тоді вже для загального доступу для всіх інвесторів. Плануємо, мріяли б до кінця року, понятно. Ну,
реально розуміємо, що з урахуванням тих робіт, які нам треба зробити, це десь до лютого, до березня місяця, дай Боже, щоб ми це все встигли. От. І ми тоді будемо мати шанси вже до залучення інвесторів. Індустріальний парк – це територія не для одного підприємства. 49 гектар, от якщо брати, скажімо, Білоцерківський, там де ми були, там значно менша територія, там в три величезних побудовано виробничі площі, три виробничих цехи, в яких знаходяться там більше десятка різних компаній. Тобто індустріальний парк – це територія, яка може поєднувати в собі різні виробництва, вони можуть пов'язані з собою, може бути кооперація між собою. До речі, цей індустріальний парк дасть поштовх для розвитку тих підприємств, які вже існують на території, тому що це і логістика, це і харчування, це і якась торгівля, це і виробництво там інших товарів, робіт, послуг, які теж можуть бути задіяні і використані в цьому індустріальному парку. Тобто це, скажімо, тема, якій приділяє увагу і уряд, і президент, тому що вони бачають цьому, я ж кажу, перезагрузку, перезавантаження нашої економіки на новий лад. От. Тому поїздка була дуже цікава, вона, скажімо, дала нам більше впевненості, більше бажання, що дійсно не можна туди стояти. Ми зараз намагаємося вже такими швидкими темпами реалізувати цю стратегію. Хто буде перший, той і буде на коні.